Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. У Херсонській виставковій залі сьогодні відкриють виставку робіт художниці Оксани Оснач. Про підготовку до неї розкажуть наші кореспонденти. Виставка художниці Оксани Оснач називається «Хвилі мрій». На ній херсонці зможуть побачити близько 60 робіт. Підготовка до виставки триває. Її авторка розповіла, які роботи ввійшли до експозиції. Тут роботи і малюнок, пастельний рисунок, і олійний живопис. Основні напрямки – це пейзаж і портрет. Ну, зовсім трішечки натюрмортів, є абстракція. Я думала, як назвати під загальну, яку загальну назву для цієї роботи. І все, що я малювала, це мої спогади. І знаєте, як ті пісні «По волнам моєї пам'яті», це хвилі моїх спогадів, це те, що я бачила. Ми бачимо і згадуємо не тільки хороше, але й погане. А хочеться, щоб було більше хорошого. Того це моя мрія така, щоб було якомога більше хорошого, доброго, світлого. От я намагаюся це бачити, запам'ятовувати, фіксувати, доносити до глядача. Глядачі, які прийдуть на виставку, зрозуміють, що здебільшого я надихаюся тим, що бачу довкола себе. Я надзвичайно люблю Херсон, надзвичайно люблю річку, море і люблю людей. Можна закохатися в якийсь натюрмортик, захід сонця, а також в людину, яка сидить і позує тобі. Я завжди знаходжу щось, що мені дуже в ній подобається, я намагаюся це побачити і донести до глядача. Тобто надихаюся простими речами. Виставка відкриється сьогодні о 16 годині і триватиме 2 тижні, до 29 липня. Аліна Макляк, Володимир Муравицький, Суспільне, Херсон. 16 липня стартувала Південна середньовічна експедиція. Місце – Тягинське городище поблизу сучасного села Тягинки Береславського району. Мета експозиції – відкрити привабливі для туристів історичні об'єкти. Більше про цю подію нам телефоном розповіла голова культурного центру «Україна-Литва» Наталія Бімбіранти. Цього року спільно культурний центр «Україна-Литва» з Інститутом археології Національної академії наук проводимо археологічну експедицію. Мета – дослідження пам'яток історії півдня України, пам'яток історії Херсонщини, середньовічні. На Херсонщині є багато унікальних історичних пам'яток. Одна з них – це городище Тягинь, середньовічне городище поблизу села Тягинка. І, власне, минулого року була експедиція археологічна на чолі з професором Світланою Біляєвою. Так були знайдені унікальні артефакти, які майже прорив в історії зробили в науці. По-перше, на півдні знайдені, саме на цьому місці знайдені литовські артефакти 14-15 століття, що доводить перебування тут мирних мешканців саме на цій території, в цьому городищі. Цього року будуть продовжені розкопки, дослідження в Тягині і біля вежі Вітовта. Це така південна експедиція середньовічна, з двох загонів вона складається. Очолює всю експедицію професор Світлана Біляєва. Частина експедиції, загін, який досліджує вежу Вітовта, ним керує професор Олександр Сімоненко. І ну, це така офіційна, скажімо, дослідницька експедиція, але вона відбувається за підтримки нашого спільного проєкту, який подав Культурний центр «Україна-Литва» до Міністерства закордонних справ Литви і фінансується за кошт литовської держави. Експедиція на Тягинське городище триватиме до 20 серпня. Наші журналісти планують відвідати розкопки. Матеріал дивіться у новинах. А на цьому наш випуск завершено. Про погоду розповість мій колега Антон Коломієць. А ранок на Скіфії триває. До побачення.